Ісус в Євангелії говорить і про те, що прийдіть до мене усі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Що означає оце «прийдіть»? Це не стати ногами і кудись іти. Прийти до Христа і покласти до Його ніг свою втому, свої скорботи, свої труднощі. Це означає зробити внутрішній вибір і увійти в контекст оцього Божого смаку, Божої краси. Бо Бог є глибоко красива сутність. Тому люди, які є з Богом, вони є красиві в умовинах духовних. І молитва, властиво, дає смак. Так, як ми маємо смак, який зв'язаний із їжею, та ми відчуваємо смак доброї їжі, яка вона поживна, яка вона смачна. Маємо також гарний настрій від цього, коли добре поїмо. Так само в молитві. Щораз то більше, набуваючи молитовного досвіду, ми маємо особливий смак життя. Скажу, не тільки смак молитви, а сам самого життя. Ми смакуємо життя. Ми бачимо різні його відтінки, тому що цей смак духовний, він виливається в різні сфери життя. Смакувати молитву – це смакувати Бога. Бо неможливо любити Бога, не перебуваючи з ним. Це є цілком зрозуміло. Коли хтось когось любить, то хоче якомога більше часу проводити з цією людиною. Засмакувати Бога – це також не має означати, що не має бути труднощів під час молитви. І тут є пастка. Бо багато людей сприймають молитву дещо імпульсивно. Або так емоційно назвемо. Інколи їх називають духовними романтиками, які хочуть тільки таких насичених внутрішніх станів, такої ейфорії, піднесеності. Ні. Святі отці говорять, що молитися – це як кров проливати. І я би дуже запрошував вас ніколи не впадати в спокусу духовного романтизму, щоб не прагнути оцієї солодкості постійної, оцієї таблетки, знаєте, солодкої пілюлі. Людина має молитися, проявляючи вірність Богові. Адже стани бувають різними. Інколи бувають дні, які пов'язані з особливо складними пережиттями. Але людина, молячись і тримаючи щоденно певне молитовне правило, вона засвідчує свою вірність Богові. В добрі, в злі, в терпіннях, в радощах, скрізь перебуваю з Богом. І не шукаю насолоди, але шукаю самого Бога. Не шукаю тільки того, що Він мені дає, а шукаю Його особи. І тут є важлива різниця. Чи Бог дасть мені цей стан, чи ні, це в Його руках. А я шукаю Його у всіх обставинах свого життя. Коли важко і коли добре, коли відчуваю Його присутність, і коли Він немов би закритий для мене, як писала мати Тереза. Але я вірю і долаю оцей емоційний бар'єр, коли немов би щось закриває для мене відчуття Бога. Це дуже важлива риса нашого внутрішнього руху до Бога у молитві. Запрошую вас до цієї тверезості, щоб сприймати Бога і реальність Його присутності не емоціями, а духовною тверезістю, до якої нас закликає Церква і Отці Церкви.